Більше половини лісових пожеж виявляють відеокамери. Така статистика лісівників. Електронні пристрої ті почали встановлювати у лісах Черкащини ще 5 років тому. Кажуть, практика вкрай ефективна. Юлія Доброскоп продовжить. Вона обертається на усі 360 та здатна розгледіти загоряння в лісі навіть на великій відстані, бо бачить аж за 30 кілометрів звідси. Наприклад, Черкаському лісгоспу цьогорічний гарячий сезон допоможуть пережити відразу 3 відеокамери. Я за тиждень розглядів 2 пожежі. Одна у Чосмені, одна у Гоцькому лісі. Працює камера лише у денний час і лише до холодів. Потім пристрій демонтують. Перша відеокамера з'явилась у черкаських лісівників 5 років тому. Відтоді, кажуть, приборкувати лісові пожежі стало легше, бо пристрій відеофіксації виявляє більше половини лісових пожеж. Того року завдяки даній камері ми виявили близько 23 пожеж, да, і не дали змоги їм розповсюдитися, а вчасно локалізували їх. Цього року ця камера виявила близько 7 пожеж. Кожна камера охоплює площу у кілька тисяч гектарів, а тому завбачити червоного півня може навіть у сусідніх лісництвах. Територія Черкаського лісгоспу – це фактично територія Черкаського бору, який є одним масивом. Усередині бору там немає скільки людей, немає проїжджих, немає там громадян, які могли б сповістити про це. І тому раніше виникала велика проблема. Зараз за лісами Черкащини пильнує 13 відеокамер. Щороку їх кількість, сподіваються лісівники, лише зростатиме. У планах озброїти свої лісгоспи ще й новенькими квадрокоптерами. Ті, кажуть, дозволили б відстежувати лісові пожежі ще точніше. Юлія Доброскок, Василь Цаєнко, Віка, новини.